Щасливе небо Палестини, багато ти зустрічало див. Ось наші гори та долини, де наш Господь колись ходив. Його зустрічали з Назарету, поля розсіяних пшениць. Він спраглим лив біля наметів джерельну воду із криниць. Як часто він не мав постелі і так, молившись до зорі, проводив довго час пустелі, то в човні вчив, то на горі. Людей, знедолених убогих, що з предків в темряві жили, щоб і вони пізнали Бога, повік щасливими були. Не мандрувати він приходив в гріховний світ, у урочистий час, його ж бо все земля і води, і сонце, що плекає нас. Хоч бурь земних, вітри шалені, в пісках розвіяли сліди, але в нащадках незлічених вплелися в пам'ять назавжди. Ось учні вже й осла сідлають, що нині з прив'язі взяли. Біля воріт Ісус сідає, і всі в Єрусалим пішли. Гора Оливна краєвидом полонить зір Єрусалим, що був оспіваний Давидом, ось він під небом голубим. Та все, що в тиші вже снується, не знають дочки і сини, до свого часу не озветься з-під покривала таїни. Світило сонце променисто, сіяв Сіон, покривлі, храм. Було довкола урочисто, гостинно, радісно очам. Не раз, ходивши в Іудею, не бачив неба ще таким. Там за горами Галілея, а поблизу Єрусалим. Вже й передмістя зупинився пророчий дух ятрив з глибин, і ніби перший раз дивився, стояв і плакав Божий син. Коли б ти знав, Єрусалиме, хоча б оцей останній час, що сіявсь мир, але незриме в очах народи мій для вас. Дітей твоїх спіткає горе, ніхто від нього не втече, людська, як кров річками в море, Єрусалиме потече. Насиплять вал, і в дні облоги тебе оточать вороги, і марно кликатимеш Бога, погибель буде навкруги. Тебе зрівняють із землею, що ти глумивсь, не знав того, хто світло сіяв Іудеї під час відвідання свого. В'їжджає в місто, люд питає ті, хто не знав його, хто він? Пророк у відповідь лунає, галілеянин Назорей. Він Лазаря із домовини напередодні воскресив. Возрадуйсь, земле Палестини, тебе Месія навістив. Строкате море вирувало в передсвяткому убранні, осана звідусіль лунало і десь стихало вдалині. Благословенний цар грядущий, в ім'я Господнє знов гуло, пливла юрба йому назустріч, довколо голосно було. В серцях несла блакитні мрії, а віти пальмові в руках горіли вогники надії в її довірливих очах. А ось до ніг лягали віти, взяла юрба його в полон. Корону прагнули надіти і посадить на царський трон. О, люди, люди, передчасна, єлейна радість на устах. Вогонь життя в тобі погасне, Єрусалиме, на очах.
Сьогодні мед у вашім лоні, але до зради лише крок. Бо завтра він замість корони і стерну матиме вінок. Звичайно, не уся громада, та з-поміж вас знайдуться й ті, що стануть в нього на заваді і ганьбити будуть на хресті. І він дивився на ту забаву, якою тішився народ. Десь там, вгорі, кувалась слава, а тут лиш гул бурхливих вод. Та не про це син Божий мріяв і не про славу нині дбав. Він хрест уже голговський міряв, який в колодах ще лежав. Щоб взять гріхи чужі на себе і на дерево в муках понести, щоб дружелюбий з ним на небі могли зустрітись я і ти. Амінь.